Свято молодості, активності та ініціативності – так можна охарактеризувати Міжнародний день студента. У Кривому Розі навчаються амбітні та цілеспрямовані молоді люди. Йшлося під час святкового урочистого прийому. Юрій Вілкул відзначив, що місто завжди допомагатиме втілювати в життя молодіжні проекти. Він також наголосив, що цінує співпрацю ініціативних студентів з органами місцевого самоврядування. Ви ті, ким пишаються не тільки ваші батьки, а й все місто. Багато ініціатив йде від студентів, і ми їх підтримуємо, і будемо підтримувати. І я знаю, що та активність, і ті ваші думки будуть враховані при виконанні любих програм, ті, котрі розробляються в нашому місті. Радує те, що ваше натхнення і ваша робота охоплює всі напрямки. Юрій Вілкул побажав студентам наснаги, терпіння та сил для нових звершень. Присутні отримали грамоти, а також іменні стипендії Олександра Поля та Григорія Гутовського. Було й відзначено учасників конкурсу молодіжних бізнес-планів і традиційного змагання гуртожитків «Студентський побут своїми руками». Цьогоріч його переможцями визнано гуртожитки політехнічного коледжу, номер 3 педінституту та гуртожиток номер 2 КНУ. Від імені студентської громади звернувся до мера голова самоврядування найбільшого місті вузу. Мы, в свою очередь, по окончанию наших вузов готовы работать во благо нашего города. У місті діє чимало проєктів, спрямованих на підтримку молодих талантів у різних галузях. Продовжується у нас реалізація програми «Молодь для міста, місто для молоді», в якому також є розділи, які стосуються студентської молоді. До нас звертаються дуже велика кількість громадських організацій із своїми пропозиціями, проханнями. Всі ми ці їхні пропозиції ми беремо до уваги і також реалізуємо разом із студентськими радами серед студентської молоді нашого міста. На урочистий прийом були запрошені найбільш активні студенти, які вже мають значні досягнення. Я просто дуже люблю брати участь у різних проєктах. Це не тільки на базі університету, а й всієї України. Я просто отримую позитивні емоції від цього, коли бачу, що я щось зробила і щось зробила саме для когось, не тільки для себе. І це надає мені наснаги. Я хочу вступити до аспірантури по своїй спеціальності, а також реалізовувати різні соціальні проекти. Покращити теплоенергетичне збереження, адже зараз дуже нестійкі погодні умови, перепади температури. До речі, я над цим вже працюю, розробляла наукову роботу, вчора захищала.